Вітаю вас в ефірі програма «Будьте певні». Тема нашої сьогоднішньої розмови – бити чи не бити. Привіт, Наталя. Привіт, Таня. Доволі складна тема. Ти б'єш своїх дітей? Ні. Ніколи? Іноді можу потрусити трошки. Ну, про це дещо пізніше. За даними ЮНІСЕФ, близько 80% дітей в усьому світі регулярно потерпають від насилля. Ну і, мабуть, перше запитання звідси. Чому батьки б'ють своїх дітей? Тому що вони вважають, що це ефективний метод виховання. І, як правило, б'ють ті батьки, яких в дитинстві били їхні батьки. І відбувається така система виховання, яка традиційно передається з покоління в покоління. Це одна з причин. Є ще якісь причини? Так, звичайно, є декілька причин, таких мотивів, та, які спонукають людину до побиття. І якщо наші глядачі задумуються над тим, чи бити, чи не бити, якщо вони підійдуть до того висновку, що ми з тобою, я вважаю, що ти теж проти насильства, то вони будуть шукати розуміння того, а чому, власне, б'ють. Так, батьки дітей, що їх до цього приводить. І коли вони побачать ту першу причину, стане зрозуміло, і тоді взагалі питання бити чи не бити, воно відпаде. І ось тут людина може побачити, відслідкувати таке своє внутрішнє переконання, мовляв, мене били, і я буду бити. Ну я ж нічого, виріс я людиною. І оцей, власне, дідівський спосіб, ремінь. І така людина починає шукати підтвердження того, що вона права. От дивіться, навіть в Біблії пише, що треба взяти різочку, і батько має сина так, таким чином виховувати. Тобто це нормально, виправдовування таких дій своїх батьків. Але ми не знаємо, якою би виросла людина, якщо б її не били. Можливо, більш успішніша, можливо, більш легша, більш дбайлива, більш чуттєва. Так, власне, що й призводить до насильства – це власний брак терпіння. Люди, батьки не вміють вибудовувати стосунки, вони не знають психології дитини, вони хочуть показати свою перевагу. Чому вони хочуть показати свою перевагу? Тому що йде позиція батьків, вона завжди над дитиною. Але це тоді, коли йде таке зухвале «я хтось», а ти, вибачте слово, мала гімно, що ти знаєш? І коли є оце таке знецінення, то, власне, ця позиція над, вона завжди буде керувати людиною. Але є інші сім'ї, де дитина просто дуже була довгоочікувана. Припустимо, там не було, ну або вагітність зривалася, або дуже просили Бога, аби так нарешті подарував він їм дитятку. Вони будуть дути на ту дитинку, вони, можливо, навіть гіперопікати її будуть, і вони не будуть її бити. Але якщо в них є те, що такий заскок, що мене били, я, і це нормально, бо якщо ти не будеш бити, ти потім пожалієш, якщо так слухати сусідку чи старшого когось, то, власне, людина тоді, не чуючи себе, вона теж зі страху втратити вплив на дитину, починає вдаватися до таких методів. Я повторюсь, якось мене запросили в дитсадок Коломийський, як психолог, провести якісь заняття для діток трьохрічного віку, батькам пояснити, як взаємодіяти з ними. Ну і я, озброєна науковими знаннями, пояснюю вікові особливості дитини. І кажу, що дитина 3 років, вона вже не той такий рожевощокий пупс, який тільки тішить. Вона вміє бунтувати, казати «ні», вона протестує, вона тут каже «хочу їсти», тут каже «я не хочу їсти», в неї боротьба мотивів є. Але якщо ви це знаєте, ви вмієте, зможете в формі гри гарно з нею порозумітися. Ну, на що мені завідуюча? Як так? Що я тут таке говорю їм, що з дітьми можна взаємодіяти таким чином, що треба це заохочувати їхні, наприклад, пустощі? Ну, вона так це зрозуміла. І вона сказала, що вона прихильниця того, що люби як душу, тріси як грушу. Що тільки метод отакий, де можна і не раз вдарити, він є ефективним. Ну, тоді, власне, в мене вже не було слів.
Тому що якщо ти завідуючий, і ти так це заохочуєш, мені шкода просто тих дітей, які в цьому садку виховуються. Причиною ще є те, що батьки чи дорослі, які займаються вихованням дітей, вони не знаходять адекватного виходу своїм емоціям. І, звичайно, так легше. Коли ти втулив, вдарив, ти виплеснув з себе. Тому що та накопичена за день витіснення, злість на керівництво, на цих тупих дітей, які не вчаться, якщо ти вчитель. Я не за всі говорю, а за окремих, які вже не люблять свою професію, не виснажились. І, звичайно, хто під роздачу піде? Підуть найближчі, рідніші. Тому іде отака реалізація оцеї накопиченої злості на когось слабшого. Наступна причина буває такий момент, що удар насправді призначався не дитині. Ну, наприклад, чоловік вихований в тому дусі, що не можна бити дівчаток, а він сильно розлючений своєю дружиною, вона його дратує, але він не може її вдарити, бо є оцей запобіжник такий, так, що це некрасиво. Тому, а дитина що? Вона менша, у мене не вистачає терпіння на неї. І він таким чином може через дитину карати свою дружину. Це несвідома реакція. Іноді люди не можуть пояснити собі, але якщо працювати з ними і дивитися в корінь цієї витівки, то є зізнання, так, вона мене сильно роздратувала. І я знаю, що вона любить дитину, тому я хоч якимось чином заподіяв їй біль також. Лінь як причина бити. Чому? Тому що щоб налагодити стосунки, потрібна фантазія. Мені потрібно щось видумувати, так? Різні способи. А я не хочу, я лінуюся. Я вдарю, і я думаю, що це ефективніше. Насправді так не буває. От, для прикладу, взяти, звичайно, колодку і замок не від неї. Ми ж не відкриємо її. Ми роздубемо то, так, гніздо. Так само до дитини потрібно підбирати ключ. Тобто сьогодні в 3 роки я пробую маневрувати в формі гри, якимось чином вже пробую їй давати вибір, а не просто я сказав, а вона має слухатись. А вона вже сама відчуває, що вона хоче. В підлітковому віці там також вже йде зміна, вже я можу в діалозі якось давати альтернативу дитині, а не тільки я сказав, бо я проплачую тобі. Скільки в мене є старшокласників, які завантаження оцим стресом перед ЗНО і стресом тим, що ми так хочемо далі продовжити навчання, але ми так залежні фінансово від батьків, які нам постійно кажуть, ти маєш слухати мене, бо я тобі оплачую твоє життя. От як би це грубо не звучало, і вони заручники цих обставин, бо вони розуміють, що їхнє благополуччя залежить дійсно від фінансів батьків. Але ж це не тільки так, не тільки від фінансів благополуччя залежить. І шкода, але батьки таким чином маніпулюють, ну і, власне, втрачають своїх дітей. Просто це в часі. Є ще такий момент, чому вдаються до побиття дорослі, це те, що їм бракує інтелекту. І слів для того, щоб пояснити свої почуття, що з ними відбувається. І щоб зрозуміти, що ти почуваєш, тобто ти як дитина. Вони не вміють розпізнавати. Це може бути як окреме психічне порушення, так і нездатність до співпереживання. Це, можливо, причиною цьому є їхня травматизація в дитинстві, і в них такий блок на почуття. Бо що ти плачеш, нюні розкатав, ти що, дівчинка? Тому людина собі дає таку установку, так якби не плакати, боротись за життя, давати відсіч, пригнічувати когось. Така чи відкрита агресія. І ще один такий момент, як сексуальна незадоволеність. Тому що інтимні стосунки, вони є неодмінною складовою багатьох людей. І
та сексуальна енергія, яка назріває, вона вимагає реалізації. І залежно, який людини темперамент, психотип, і буде залежати то, як вона може керувати цією енергією. Якщо немає реалізованості, задоволення, то воно може в такий неадекватний спосіб реалізовувати її за допомогою побиття слабшого, а в даному випадку дітей. Ще дуже поширений метод побиття – це як те, що старші рятують дитину від небезпеки тим, що її б'ють. Пояснюю, як це виглядає. Це коли, наприклад, нехай бабуся, бо мами вони більш рухливіші, але бабусі лишила мама внука. Внук активний, рухливий, бо це природа його, і він лізе на дерево. Бабуся не може, та за тим темпом не встигає, дико боїться, бо є відповідальність. І вона його пробує стягнути. Ну і стягнути погрозами. Вона не просить його якось, вона не маніпулює, давай тобі щось куплю, злізь, якось тако хитро. Вона його здирає і по попі б'є, шльопає, через те, що боїться, що він впаде. І вона вже йому наносить біль. І думає, що це виправдане оце зло. Чи коли через дорогу переводять, можна наголосити дитині, що ми переходимо дорогу, а дивись, є так світлофор, а давай ти мені скажеш, чи не зелений, чи не червоний, коли можна. Ну, принаймні, я так іду з дитиною. Я розумію, що їй важко вистояти оці секунди, тому я кажу, все, я йду, і на червоне світло ніби рушаю. Він, ні, мама, ще зеленого нема. Йому дуже цікаво, що він управляє ситуацією, мамою. Йому 4 роки, але він поважно вже, як чоловік, може на щось впливати. Тому, власне, інші батьки, яким чином вони можуть? Вони фізично так руку тримають, приносячи біль, що дитина не розуміє, як мені може стати там погано, якщо ти тут мені робиш погано. І оце таке спосіб контактів, вони переливаються з покоління в покоління. Бо так робили наші батьки, і ми так робимо, і ми, нічого, виросли, і так далі. А вже як це відображається в житті, ніхто на це не звертає увагу. Яка, колективна психотип, який формується з тих, умовно, тисячі людей, 900, яких били, гнобили, які вони? Це буде нація здорова, яка готова дати відпір, чи яка постійно буде боятися? От на це ніхто не дивиться. Як воно відобразиться в майбутньому? Ми з тобою доволі плавно перейшли до емоції, так, яку відчуває дитина, яку б'ють. Розкажи детальніше про це, що ця дитинка відчуває. Ну, звичайно, її болить, біль, вона ображається. Це природня реакція, звичайно, в неї страх з'являється. Тому що якщо б'ють чужі, то ти знаєш, тебе батьки твої захистять. Але коли б'ють батьки, хто тебе захистить? Коли лежак мама розкладає, чи просто покривальце, а дитинка з моря виходить по мокрими ногами по піску і розлягатися на оце покривальце, вона не зрозуміє, за що їй мама тріснула по попі. А мамі ж важливо, щоб ти покривальце було без жодної піщинки. Не забула, вона забула, куди вона прийшла. І дитина тоді в неї таке відчуття мінливого характеру мами. То будь-коли, як грім серед ясного неба, може щось статися. Вона не відчуває себе в безпеці. А це найстрашніше для дітей – не відчувати себе в безпеці. Якщо вони відчувають себе в небезпеці, в них блокується інтелект. Вони важче навчаються чомусь, тому що вони в страху постійно. Це відображається, залежно як за часто це повторюється, але це відображається потім в їхній тілесності. От видно, кого пригноблюють вдома, б'ють часто. Там ж спина отака постійна, очікування, що зараз тебе тріснуть. В майбутньому це типовий булінг в школі, де таку дитину дійсно хочеться десь жбурнути тому агресивному учню. Тому є дуже багато моментів, про які говорити, але біль, розпач, образа, злість, більше того. Відки беруться дітки, які мучають маленьких тваринок. Це результат того, мене мій дорослий мучив. Відповідно, я теж відтворюю це в дії
над молодшими, умовно, братиками, сестричками чи над домашніми тваринками. Я теж хочу цю злість, я на нього, на неї, на тата, маму не можу, то хоч тут я виражу її, на цього беззахисного. Наталю, чи володієш ти інформацією, хто частіше б'є? Батько чи мама? І чи от те, що б'ють дітей, якимось чином пов'язано з статусом? Багаті, бідні? Я не володію інформацією, я наслухана історії про агресивних татів. Також типово бачити це на майданчиках, коли мамочки таким чином виховують. Поширене побиття незалежно від статусу, незалежно від достатку і в бідних, і багатих сім'ях, і в розвинених країнах. І не дуже, тільки в розвинених країнах вже можна звернутися в певні органи і отримати захист. А в нерозвинених, ну, як пощастить. Так. Скажи, будь ласка, чи діти, коли вони виростуть, пробачать такі речі батькам? Чи вони все життя пронесуть той біль і розпач, не пробачивши? Залежно від людини, який духовний розвиток вона буде вести. От, до прикладу, я згадую своє дитинство, я не бита дитина. Наш мій тато все жартував, що шкода, що я себе не бив. Ну, це жарти. Але, наприклад, я пригадую його гнів, коли ми вчили математику. І, звичайно, я татові пробачив. Чому? Тому що в мене є розуміння, чому він так поступав. Йому не вкладалося в голові, просто не розумів, що є хтось, хто сприйнятливий до математичних дисциплін, а є хтось, хто так неточних наук. Так, власне, я психологом стала як спеціаліст з неточних наук. Плюс були емоції його, було багато різного, так, в ньому. Я це пробачила. Єдине, що в цьому яка небезпека є. Це добре, що я відмітила. Коли я тепер з донькою вчу математику, я в собі помічаю риси тата, гніву. І я починаю назрівати, у мене таке нерозуміння, як ти не розумієш? І вона такими очима кліпає, тоді я тільки згадую, я в ній бачу себе, згадую ситуацію і починаю цю негативну сторону батька в мені зупиняти, видихати, можливо, навіть вийти на пару секунд, вернутися і сказати, давай ще раз. Скільки буде? Умовно, 152 плюс 4. Чому дитина не відповідає нормально? Тому що вона ж відчуває мою енергетику, вона бачить мою злість. І тому це блокує її спосіб мислення, інтелектуальні та задатки. Так от, я пробачила. Тут тепер мені залишилось зробити так, щоб не перенести це на неї і щоб вона не перенесла в майбутньому на своїх дітей. Щоб було це розуміння. Деякі мої клієнти, в них наскільки багато болю. І цей біль – це не просто слова. Це шрами на серці в духовному плані, які не дають рушитись далі. Ці болі минулого, як примари, тримають. Це велика робота. Тому дехто взагалі до цього і не підходить. Важко відповідати за всіх. Пробачити можливо і пробачити треба. Просто пробачити, як те, що людина була несвідома. Вона не розуміла, що вона робить. Але ти зараз можеш, ти здатен усвідомлювати, керувати своїм життям. З дітьми ми зрозуміли. На питання бити чи не бити, однозначно не бити. Чому трапляється ситуація в дорослому житті, коли, ну, припустимо, чоловік б'є дружину? Різні причини. Одна з них – це бажання бути над нею. Так, був авторитарний такий стиль. Я вожак, це і зграє, я тут розказую. І нерозуміння гідності кожного члена сім'ї. Причина цьому – часті моменти, коли мами, тати в дитинстві били цього хлопчика. Майбутнього він буде бити свою дружину. Він бачив, як тато товк свою маму, свою дружину. Відповідно, він таким чином буде теж показувати свою зверхність і перевагу над нею. Коли немає цінності, що жінка – це теж людина.
і вона одинакові права має з собою. Буває, що чоловік наскільки не реалізував себе, а жінка реалізувала себе навіть в професійному плані, чи в материнстві їй дуже добре там, а він не може знайти себе, що він починає її пригнічувати. Якщо вона по кар'єрі не все окей, його це дуже гнітить. А якщо вона ще більше заробляє, ніж він, це взагалі. І не розуміючи свої внутрішні обмеження, в нього з'являється комплекс неповноцінності, він починає хоч якимось чином показувати свою перевагу над нею. Ну, це якби найбільш поширені так, причини. Звичайно, психічні порушення, сюди неконтрольована агресія, як звичка, вирішувати все фізично. Як змінити цю ситуацію? Як припинити проявляти ось таким чином цю агресію? Починати вивчати себе, свої мотиви, що мене спонукає таким чином взаємодіяти з іншими. Чому я вирішила, що я маю право? Що я взагалі очікую в майбутньому? Я хочу, щоб мені подали бокал вина мої діти на старість. Чи вони взагалі розбіжаться і перехрестяться, що нарешті мене покинули, бо я їх сильно мучу. Ми ж не думаємо про майбутнє. Тут і тепер швидко шльопнуло і все. Бо це нормально. Більше того, є така особливість психіки, що людина, яку б'ють, дитина, яку б'є, вона потім виправдовує ці вчинки батьків собі, так треба було, бо інакше невідомо, що без мене виросло. І я буду своїх дітей бити. Тобто наскільки це переконання глибоко, що воно ефективне, що робити? Шукати альтернативний спосіб. Зараз масу безкоштовної літератури в інтернет-мережі. Є шикарні ютуб-канали, статті, де безкоштовні ці вебінари різні, де розжовують, пояснюють і відомі, і не зовсім відомі психологи на центральних телебаченнях про те, яким чином виховувати дитину, що можна, що не можна. Шукати способи, шукати більше того, пізнавати. Спостерігайте, от, власне, за природою. Ну, ви бачили, щоб корова чи свинка чи, ну, били своє потомство. Можливо, якщо там є багато писенят, так, мама може відкинути якогось щенятка. Але там є таке виховання. Я нещодавно прочитала від такого відомого психолога інформацію про те, що потрібно покарати дитину неодмінно за будь-який там вчинок, ну, який важить щось, але зробити це так, щоб дитину не образити. Як це зробити? Це важко зробити, тому що дитина все одно образиться. Але покарати в даному випадку дійсно не фізично. Маємо зразу розуміти, що заборона на фізичне покарання. Вчинок має наслідок свій. Достатньо буває дитині того, що батьки вже це знають, і вона вже сама себе всередині може покарати. Тим, що вона почуття провини неї з'являється. Ну, залежно, яка це дитина, так. Діти будуть ображатись. Я часто, от коли даю обмеження, чи це комп'ютерні, телефонні ігри, і я пояснюю, ми ж домовлялись до 8-ї. Домовлялись, так? Тишком-нишком взяв. І, значить, завтра без телефону. Дитина ображається. Вона пам'ятає цю домовленість, але її внутрішнє єство ображається. Але через деякий час приходить розуміння. Тому ну, це не є така образа дуже, та, на все життя. Це просто емоція, миттєва реакція на те, що я хотів, пристрасть пішла, а я себе не обмежив. Буває таке, що батьки би й не карали фізично, але коли вони бачать, що на них дивляться старше покоління або інші там сім'ї, чи це на майданчику, і дитина зробила якийсь вчинок, їм стає соромно. А що про мене подумають? А ну, піду я вдарю, щоб показати іншим, що я виховую свою дитину. І оце є біда, коли ми дивимося, як інші реагують. І ми не на стороні своєї дитини. Коли ми не розбираємо, що сталося, а йдемо і шльопаємо.
а насправді може бути невинна дитина, а інша дитинка щось могла зробити. У мене була ситуація, коли в центрі міста, десь година після обідня, я не встигла додому, переважно я так би вдома в обідній час, щоб дитину класти спати. І сонце, літо, і мій молодший захотів там, ну, морозиво. Я вже не пригадую, що це було, це десь 2 роки тому було. І він почав передувати. Тут в церкви дзвін почав бити, тут купа людей, купа різного такого метушні, і тут його крик. Я його беру на руки, він в істерці, в агонії цій, починає плакати. Я намагаюся йому пояснити, що зараз ми, ну, ще трошки, ми дійдемо додому. Він плаче, він мене не чує, він виснажений. Треба розуміти, що для дитини обідній сон дуже важливий є. Проходять перехожі, і 4 перехожі, з них 3 жінок, 1 чоловік, дали зауваження моїй дитині. Та що ти такий нечемний? Та що це за мама? Та і чоловік взагалі, я кажу, людоньки, йдіть, йдіть. Я з дитиною пробую налагодити зв'язок, переключити увагу на мене, а не на оцей такий метушню. А і чоловік якийсь теж, і він, ходи зі мною, я тебе зараз заберу. Це був останній перебор, щоб я вже включилася і, ну, десь і зі злістю пояснила людям, що я їх не прошу допомагати. Вони вирішили, що потрібна допомога, залякати дитину, сказати, що вона така-сяка. Бабайка забере. Тому дуже важливо, щоб ви навчилися дитину захищати від інших людей і від самих себе, тобто від своїх злих емоцій. Покарання коли є? Зловіть себе на думці тоді, коли ви в негативі, коли ви виснажені, втомлені, коли ви злі, тоді ви не можете терпіти, тому у вас немає альтернативи. Але коли ви спокійні, то у вас навіть нема такого бажання вдарити. Як ти караєш своїх дітей? Ти сказала, що ти можеш потрусити. Як це відбувається? Дуже гарно, що є можливість уточнити. Як ви знаєте, є такий вік дитини, коли вона може впадати в істерики. Коли вона щось хоче, їй забороняють те, а вона вимагає. І вона не може з цим поратись. І бувало таке, що двоє з дітей могли собі падати на підлогу, тупати ногами. Ну, я розумію, що це типовий вплив маніпулятивний, бо істерика є там, де є глядачі. Коли мама виходить, істерика зупиняється. Так от, але бувало моменти, коли дитина не могла вийти з цього. Тоді я пробувала так би легенько, не причиняючи біль, вивести її з цього стану. На одну дитину подіяло, на іншу взагалі не подіяло. Треба було взяти на руки і просто фізично сильно обняти. Тобто треба вивчати, бо книжка іноді може писати так, що коли є істерика, зробіть це. Але кожна дитина, вона індивідуальна і вона може цей метод їй не підійти. Будь-яке покарання, воно дійсно має бути з поваги до дитини, але ми караємо її вчинок той, а не її. Наталю, дякую. Я ніколи не була прихильниця фізичного впливу на дитину і не буду починати. Бережіть один одного, любіть один одного і будьте певні в тому, що в вашому житті все буде гаразд. Побачимось!